Завтра день Че для Володимира Гройсмана. Парламент має затвердити його відставку разом з усім Кабміном. А ось за багатостраждальний виборчий кодекс депутати мають взятися вже наступного тижня. Назбиралося 4 тисячі поправок, але в профільному комітеті сповнені оптимізму. Мовляв, ухвалять швидко. Парламентська середа від Тетяни Попової. Відставку уряду Володимира Гройсмана парламент розглядатиме завтра. Про це остаточно стало відомо після засідання профільного комітету. У прес-службі прем'єра кажуть, у сесійну залу він прийде і навіть планує виголосити промову. Батьківщина за відставку прем'єра проголосує. У блоці Петра Порошенка ще не визначилися. У решті фракцій говорять, на цю тему неохоче. Та представник президента у Верховній Раді сподівається, що на відставку таки погодяться. Стефанчук повідомив, президентський законопроект про імпічмент сьогодні передали в парламент. Має надію, що народні обранці розглянуть і питання про скасування депутатської недоторканності. Це було би чесно, якби разом ми цих два проекти провели з тим, щоб і президент мав свою процедуру усунення його з поста, і Верховна Рада отримала той рівень, про який вона говорила, своєї недоторканності. В подальшому ми також налаштовані напрацьовувати інші законопроекти. Ми в першу чергу говоримо про питання встановлення відповідальності за неперсональне голосування, те, що називається кнопкодавство. Ми говоримо про наявність відповідальності щодо депутатських прогулів. Ми говоримо про наявності відповідальності щодо голосування депутатів за законопроект, де в нього є корупційний інтерес або конфлікт інтересів. А от зміни до Виборчого кодексу почнуть розглядати наступного пленарного вівторка. Кажуть, згоди між фракціями немає, але шанси його ухвалити є. Доведеться скликати позачергові сесії та обговорити 4,5 тисячі поправок. Оскільки комітет не визначився по кожній поправці, то кожну з запропонованих сьогодні поправок Верховна Рада буде розглядати, голосувати так, за або проти, якщо, єдине, якщо самі автори поправок там не відкличуть їх. Сьогодні жодних важливих рішень депутати ухвалити не спромоглися, пішли працювати в комітетах. Єдине, що встигли – заслухати звіт Рахункової палати. Її очільник зазначив, під час перевірок аудитори виявили порушень на 17 мільярдів гривень. Ті, хто украв, повинні сидіти. Ті, хто неефективно використовував кошти, повинен піти з роботи своєї. За результатами звіту Рахункової палати в перелік відомств, що працювали неефективно, потрапило і Мінохорони здоров'я. У документі йдеться, у 2015-2017 роках велику частину ліків, які були закуплені державним коштом, зокрема це різні вакцини, довелося утилізувати, бо їх не використали і в них збіг термін придатності. Також за розпорядженням МОЗ майже на 50 мільйонів гривень були закуплені препарати для лікування онкохворих дітей, в інструкції до яких чітко зазначено, саме для лікування дітей є суттєві обмеження. В Радикальній партії наполягають, керівництво МОЗ має нести відповідальність. Під Міністерством охорони здоров'я живуть місяцями батьки хворих онкодітей, хворі онколюди, вимагають гроші на лікування, їм розказують, що грошей немає. Натомість ми бачимо десятки мільярдів гривень переведені на кошти переведені на рахунки зарубіжних компаній, які роками крутяться за кордоном, не завозять ліки, не освоюють вчасно бюджетні кошти, і люди через це помирають. Тому ми вимагаємо відставки Уляни Супрун з посади керівника Міністерства охорони здоров'я. Ми вимагаємо від правоохоронних органів порушення кримінальних проваджень за неефективне використання бюджетних коштів. Проте ані Міністерство охорони здоров'я, ані правоохоронні органи на цю інформацію поки що не відреагували. Тетяна Попова, Марія Петрик, Олександр Павленко. Сьогодні. Канал Україна.